На численні прохання, які звучали восени, нарешті я можу зробити огляд деяких орхідей, які розквітли цього сезону. Але поки ще не всіх, більша частина ще не розквітла і продовжує нарощувати квітоноси і бутони. Але всі ті, які вже розквітли хоча б одною квіточкою або не сьогодні-завтра почнуть квітнути, я зібрав ось на середній полиці і хочу пробігтися по ній. Отож, вітаю всіх на каналі Орхідеї вдома, я Станіслав і сьогодні буде огляд. І одразу прохання до всіх глядачів і знатоків орхідей Phalaenopsis. Якщо я не назову назву якоїсь орхідеї або назову, але невірно, бо деякі орхідеї не мали назву на горщику, і назву я на деяких написав зі слів деяких глядачів, хто допоміг мені рік назад. І з деякими назвами я повністю згоден, а з деякими в мене досі є сумніви. Тож, якщо ви впізнали якусь із орхідей або точно знаєте назву якоїсь із орхідей, будь ласка, напишіть в коментарях. До речі, як завжди, ті, хто ще не підписався на канал, запрошую підписатися. Ну і, звісно, лайк допоможе розвитку каналу. А якщо ви ще посиланням на це відео поділитесь зі своїми друзями та знайомими, то це відео надасть ще більшу огласку. А це те, над чим я працюю вже майже 2 роки. Тож, буду вам дуже вдячний. Мабуть, зараз я буду максимально приближати камеру до кожної квітки, наскільки це буде можливо. І всім приємного перегляду. Перше, це оця біла незнайомка. Друга орхідея – це Zeng Mini Anaconda. Ось поруч жовта хмарка. Далі йде у нас далматинець. Літнє дихання або Summer Breath. Бронзовий Будда. Арома, до речі. Ось така шелеріана на X-Sip. Всім відомий Лека Фантастик. Ця орхідея має декілька названь: Каріна або Африканський закат. Оцю орхідею мені сказали, що це нема, але є сумніви. Цю, на жаль, я не знаю. Кришталева дівчинка Арома. Ще одна. Це другий квітонос орхідеї Нема. А ось тут у нас королівська орхідея King Car Dalmatine. Поки що одна квіточка, але буде дуже рясна. Дуже ароматна леодорка.
Зараз ось вона. Ліворуч вон білявочка, якої назви я не знаю поки що. Далі он у нас, після білявки ось іде міні-формоза крембері. Пишне квітіння. А ось така темно-бускове забарвлення – це найперша орхідея у нашому домі. Ось така. До речі, ось над нею, бачите, починає розкривати сезам, вже 2 квітки. І знов кришталева дівчинка. Деякі, ви бачите, орхідеї вже з квітоносами і бруньки ось-ось почнуть розпускатися. Ось це, наприклад, квітонос орхідеї Art Nova, розмір квітки якої досягає 11-12 см. А ось багато квітоносів. Тут є варігатна орхідея Soga Yendlin Coffee, та подалі 3 квітоноси чи 2 у орхідеї Sunset Love, квітіння яких ще треба буде трошки зачекати. Ось, в принципі, всі орхідеї, які розквітли, я майже показав. Ось на одну полицю ниже є ще одна білявочка. І де бачите невеличкі червоні бутончики, то Pink Princess. Орхідея, яка у прошлому році видала квітонос із точки зросту. І дуже дивний випадок, що із першої бруньки, де вже у прошлому році була квітка, вона випустила ще один квітонос, і один квітонос вона випустила знизу. Тож, коли вона розквітне, ми ще не раз до неї повернемося. А далі йдуть дуже багато орхідей, які я купував ще у далекому 21-му році. І вони будуть першого разу в цьому році квітнути. Деякі були куплені у фласках, деякі, як я вже сказав, у розмірі 1,7. І я дуже чекаю, як же ж вони розквітнуть. І давайте я, мабуть, покажу ось на нижній полиці. Тут теж орхідея. Метелик Hulin Pink Galaxy. І в неї кілька квітоносів. І тепер можна перейти на саму верхню полицю. На цій полиці, як ви бачите, також куча квітоносів. Деякі бутони ще не набухають, але я думаю, що декілька разів я ще успію їх одобрити. Є, ви бачите, і дітки на деяких квітоносах, кейки. І тут цілий ліс квітоносів. Ось іще одна дітка, яку я обмотав коріння мохом для того, щоб вони привчалися пити потихенечку водичку. А ось такі бутони нарощує орхідея Бернадетта. Також моя улюбленка. І ось підходжу до орхідеї, яку я хочу побачити дуже квітіння. Зараз трішечки ось праворуч. Ось оця орхідея, що ось праворуч, бачите, такі зелені бутони. Це I7 Spot Leopard метелик. Та чи буде він метеликом? Подивимося. До речі, напишіть, у кого є така орхідея, чи метеликом вона у вас квітне чи ні. Ось, такий невеличкий огляд у нас сьогодні вийшов. Я дуже сподіваюся, що ви
позитивно оціните мої сьогоднішні дії і, звісно, поставити лайк під відео. Ну, а я буду з вами вже на сьогодні прощатися і бажаю всім квітіння ваших улюблених орхідей, щоб воно було яскраве і незабутнє. Тож, приходьте на канал Орхідеї вдома знову і знову. І на сьогодні всім пока!